Очень, доставай. Саня, оттуда взяв второго. Що? Оттуда, кажу, второго взяв. Ебать, оце може бути хороший піздець. Давай, він рядом. Тут десь був, так? Кажу, один отут взяв, другий отам. Входять. Входять, так. Оце, мабуть, хороший буде. Кажу, от этот хороший буде. Не можу його до берега дотягнути і все вже. Та я що по-твоєму і ділаю? Я руку заведу. Бери. На цвітну, кстати. На цвітную. Сань, він рядом. Виділи мені секунду времени. Ні, тут. Та він же ж в тому-то діло, що він іде, двигається ж постоянно. Я ж перед цим мені прийшлось в воду залазити. Блять, він в очеред. Все? Менший. Не, корча. Корча. О, там. Майже під тою стороною, Сань. Только подожди, тут ты сильно в ту сторону, если кидаешь, то кидай в ту сторону, бо запутаемся. Погорчик дай. Тогда иди сюда, он уже рядом. Походу він тут дохуя, його пацани теж з'їбали. Сука, ну. Ну, блядь, я поставив би поїздковік. Так став, поки є можливість. А ну, Саня, доставай його, бо не витягну. Ну,
Да, если можно, бери спиннинг.